Жителі Миколаївщини знають та бережуть давні традиції українського народу, серед яких і святкування Дня Івана Купала. Язичницьке свято, вібравши в себе християнські цінності, стало добрим прикладом єднання звичаїв, духовних постулатів, людей. Саме таким було купальське дійство в селі Актове на Вознесенщині. Організоване з ініціативи сільчан та всупереч непевним рішенням сільської ради, воно ще раз довело – громада самотужки здатна вирішувати будь-які питання. Святкування Дня Івана Купала для жителів села Актове – добра традиція. Та цьогоріч Трикратівська сільська рада не пішла на зустріч сільчанам і намагалась перешкодити його проведенню. Але громада Актового продемонструвала характер, єдність та перебрала на себе організаторські функції. Представники ініціативної групи отримали дозвіл від керівництва Національного природного парку «Бузький гард», на території якого планувалось проводити святкові заходи, і потурбувались про те, щоб свято було не лише яскравим, але й безпечним. Оцінка обласної влади – відмінно. Громада дійсно не просто прийшла святкувати, а сама навела лад на цій ділянці, організувала пропускну систему, є ведучі, є охорона. Тобто громада дійсно відповідально ставиться до святкування і до проведення таких заходів. Організаторські вішки взяла в свої руки сільська молодь. Хлопці та дівчата, згуртувавшись навколо купальської ініціативи, зробили все можливе, щоб свято відбулось. Тому що переконані, такі загальносільські заходи дуже важливі. Зібралася молодь, завдяки її, цієї громади молодіжі, це все виникло. Все було згуртовано. Ми це зробили для громади. На мою думку, важливо для села подивитися, що тут люди теж є, село, і щоб знали, що таке є село Актове, щоб трошки стану в Україні, трошки було легше громаді. Актовці все робили своїми силами. Збирали кошти, готували майданчик та концертну програму. Аматорську, але яскраву і щиру. Для себе, від душі. Творчим процесом також займалась громада, її юна частина. Мені допомагала вся громада в цій організації, всі діти. Я дуже їм вдячна за це, тому що самі це дуже важко. Дуже підтримали. Молодь села дуже, я дуже вдячна їм. Вони дуже такі активні у нас. І ми цим ще раз доказали, що наше Актово ще живе. І розпочалося свято. Концертні номери танцювальних колективів з Одеси, солістів-вокалістів з Вознесенського району та міста Вознесенськ. Театралізовані постановки. Люди щиро аплодували юним артистам та їх досвідченим колегам, які зачаровували глядачів магією танцю і прекрасною українською піснею. Але цього вечора зорі не падали. Вони сходили і запалювали в душах сільчан вогонь любові, добра, єднання. І цей вогонь палав в унісон з купальським вогнищем. А на річкове плесо сипались яскраві вінки, сплетені дівочими руками на щастя і на долю. Купальське дійство набирало сили та захопило всіх – і артистів, і гостей свята. Я перший раз на святі такому, то мені дуже, я в захваті взагалі від такого свята. Я буду так, мабуть, щорічно приїжджати сюди, якщо буде вийти. Ми тут з Вознесенська живемо, приїхали сюди, так, і дуже тут, дуже задоволені. Поки задоволені, а там буде, мабуть, ще краще. І було ще краще і веселіше. Запальні танці та хороводи, до яких долучилася й заступник голови обласної адміністрації Оксана Янішевська, яка приїхала привітати актовців з святом Івана Купала. Купальський вечір нікого не залишив байдужим, а інакше й бути не могло. Адже наступала купальська ніч. А я хотіла б сьогодні всім побажати в купальську ніч знайти свою квітку папороті, яка принесе кожному любов, щастя, благословення, радість. І хотілося б побажати всім так гарно, як мешканці села Трикрати, села Актове, пам'ятати і цінувати свої традиції. Займеться світанок, згасне купальське вогнище, але в серцях жителів Актового вже ніколи не згасне вогонь єднання громади, яка вкотре довела – влада в державі належить народу, і саме народ розбудовуватиме державу для себе, для сучасників і нащадків, і берегтиме давні традиції, які об'єднують. Володимир Лисюк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.